Новини на Суспільному. Волинь. У студії Тетяна Біскуп. Доброго ранку. Вчора у Рожищі близько 20-ї години сталося загоряння місцевого ринку. 5 нарядів пожежних протягом години ліквідували вогонь. За різними джерелами вигоріло від 200 до 350 квадратних метрів. Ймовірною причиною пожежі могла бути блискавка. Напередодні вночі на проспекті Відродження сталося ДТП. Авто збило чоловіка. За показами свідків, чоловік втікав від групи людей, яка мала намір його побити. Внаслідок крововиливу постраждалий помер у кареті швидкої допомоги. Пригода трапилась не на пішохідному переході. Через дощ волинські аграрії не можуть вчасно завершити жнива. За словами Юрія Горбенка, директора департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації, на Волині зібрано 30% збіжжя. Наші журналісти побували у сільгосптоваристві села Романів, що в Луцькому районі. Тобто на полі, а не в куморі. От. Нас всіх хвилює так. Не тільки мене. Комбайнер із 38-річним стажем Іван Кальнюк, як і всі комбайнери у господарстві, свій робочий день проводить не в полі, а на тракторній бригаді. Каже, що за останні роки такого не пам'ятає. Так не було. Були дощі, йшли, дощі день, ну день-два, ну хай три був проміжуток. Але що так, то ще такого не було. Ви гляньте на полі, як почорніло зерно. Солома все ж чорна. Це вказується ж і на урожайності, і на всьому. Дорогою на пшеничне поле керівник сільгосптовариства Віталій Заремба нашій знімальній групі розповідає, що уже в засіках озимий ячмінь, ріпак та горох. Два місяці чекав дощу, а тепер дві неділі молимося день при дні, аби нам дозволили збирати. Ця пшениця, вона навіть до великої міри змінила колір із такої золотистої на таку дещо потемнівшу, пригнічену. Ця озима пшениця готова до збирання. Уже два тижні, кажуть аграрії, через дощову погоду комбайни не можуть вийти в поле. Тут забрали пробу зерна, закрутили. Тут на шкалі шукаємо параметри пшеницю. Тут різні культури можна вимірювати ним. Щодня на спеціальному пристрої головний агроном перевіряє вологість культури. 20,7 – це вологість на даний момент пшениці. Якби було 16-15,5, це допустимо така, щоб можуть працювати комбайни, і тоді вона на тоці очиститься, доведеться, тоді буде більш-менш виходити на 14,5-14 на базову вологість, яка треба для зберігання зерна. Зерно готове, дозріло, тільки воно просто намокло опадами вологість. Дозріло, практично всі площі, всі сорти дозріли. Лише один погожий день протягом останніх двох тижнів дозволив комбайнам вийти в поле і збирати озиму пшеницю та ярий ячмінь. Намолотили 700 тонн збіжжя на площі 64 гектари врожайністю 8 тонн з гектара. Цього врожаю достатньо лише для того, аби наступного року засіяти площі зернових. Тиждень на обмолоченій площі мокне солома, каже керівник господарства. Вона просто мокра. Значить, і я боюсь, що це взагалі був би ідеальний стан, якби нам прийшлося чи вдалося цю солому збирати так, як вона зараз є. Нам ще скоріше всього прийдеться запускати пристрій, який переверне ці валки, дасть їм можливість просохнути. Продовжує, що в сільгосптоваристві залишилося зібрати врожай на площах 700 гектарів. Для цього потрібно приблизно 7 погожих днів. Вчора ніби в нас не було на території дощу. Немає його сьогодні, але ми вже бачимо, що в кращому випадку ми могли б тільки завтра десь щось почати робити у плані збирання зернових. Директор департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Юрій Горбенко розповів, що дощі впливають і на якість врожаю. Якщо до початку дощів були другий і третій клас пшениці, то сьогодні вже на еліватори поступає навіть шостий клас. І що саме найбільш насторожує, що ранні сорти пшениці вже проростати починають в колоску. Це дуже давно такого вже не було. Фахівці Волинського гідрометеоцентру на найближчі дні поки нічого втішного аграріям не обіцяють. Наша область так і буде знаходитись в полі низького тиску, і завдяки денному прогріву і вологості будуть спостерігатись окремі невеликі короткочасні дощки. Єдине тішить те, що вони по інтенсивності будуть слабші, ніж попередні тижні.
У попередніх випусках новин ми розповідали про судову тяганину мешканки Луцька Ганни Матрахової житлово-комунальним підприємством номер 7. 20 лютого суд першої інстанції задовільнив позов та вирішив стягнути з комунальників майнову шкоду, витрати на оплату експертизи та судові витрати. Не знали, чим спасатися. Залило меблі, залило коврове покриття, замкнуло електрику. З 21 липня я в залі без світла. Не можу користуватися ні розетками, ні світлом, нічим абсолютно. Викликали електрика, сказали, що треба повністю міняти проводку. З 22 на 23 серпня в 5:30 ранку знову залило все, повторилася та сама історія. Нещодавно ЖКП перерахував жінці усі кошти. Проте власниця квартири на 9-му поверсі вважає, що з отриманням коштів ситуація не вирішена остаточно, оскільки комунальники мають привести до ладу усі системи технічного поверху. Ремонт розпочати я вдома не можу, так як не ліквідована причина затоплень моєї квартири. Тобто треба навести ЖКУ порядок на даху, треба зробити порядок на горищі, на технічному поверсі. Начальник ЖКУ говорив, що не проблема вичистити, поставити решітки, щоб голуби не залітали, і обробити все вапном. Це сказалося, але нічого не робиться. В нас голуби пішки гуляють по сходах, літають між поверхами. Це ненормально. Наразі це уся інформація. Наступна добірка новин уже о 8:30, а поки пропоную повернутися в позитивну атмосферу телешоу «Ранок Нової Волині».